Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам. Молитва перед операцією для успішного її проведення та завершення. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти перетерпів побиття, катування, страждання та біль від ран на Пресвятому тілі Твоєму. Лише для того, щоб врятувати душі і тіла людей твоїх, зглянься сьогодні милостиво на страждане тіло слуги твого. Промовляємо ім'я, за кого молимось, або своє. І дай йому сили перенести операцію, що на нього чекає. Благослови, Господи, лікарів та їхніх помічників і всі їхні засоби, які вони використовують, аби вернути йому здоров'я і зробити так, щоб він перетерпів тілесне страждання, як необхідність задля порятунку своєї душі. Бо Ти, Христе Боже наш, милосердний, і ми Тобі славу воссилаємо з предвічним Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Після молитви не забувайте обов'язково подякувати Господу. Молитва подяки у нас є на каналі молитви, і ви з легкістю її знайдете у нас на каналі. Також акафіст подячний. Слава Богу за все. У нас є також на каналі молитви. Бережи вас, Боже, і тримаємось разом. Амінь.